Ти знам да видиш шоколаде, неки видео да ти си го подариш. Що може да бъде? Добре. Пропълнен ти бъде. Не, но хороша пісня, качова. Веда мною її не хотіли робити, але так трошки стіна відкладала і нарешті от вирішила до Київська концертна. Яку приєднати сюрприз? Ну так, ну треба ж хоч іноді мною пісню грати, все ж скільки можна. Треба щось робити інше. Дуже приємно, неймовірно приємно, що прийде
наша справжня камбрівська аудиторія, нарешті. Тому тримаємо свій драйв. Зараз роки вас чекають. Так що треба, думаю, якось здивувати. Ну, ми будемо намагатися. Ну, ми музиканти, ми граємо пісні, кач, і я думаю, ми цим хвилюємо. Ми не робили спеціальних якихось костюмів, чи фаєр-шоу. На жаль, дівок з цицьками теж не буде. Просто будемо грати. Чому? Тобто ми не домовлялися. Якщо це буде стандартно, це буде сюрприз не від нас. Чи бувають якісь інакші? Ну, бувають такі, знаєш, на сцені там. Що ви хочете?